Друзі, незважаючи на жахливі події в країні та важкі умови нашої роботи останніх місяців, у нас все ж є і новини, які дозволяють нам оптимістично дивитись майбутнє наше і нашого бізнесу в Україні. Дозвольте мені коротко поділитися ними з вами, а про деякі просто нагадати. Компанія Forever Living Products Україна спрямувала всі зусилля на підтримку як українських підприємців, так і українців, які постраждали від воєнних дій. Ситуація змусила перемістити центр діяльності українського офісу до міста Ужгорода. І вже менше ніж за тиждень із місцевого регіонального складу розпочалися перші відправлення замовлень по всіх доступних регіонах України. Через тимчасову неможливість роботи центрального складу компанії спочатку відчувався великий дефіцит як у кількості, так і в асортименті продукції. Компанія була змушена ввести жорсткі обмеження за обсягами замовлень, щоб максимально справедливо розподілити продукцію, що залишилася між усіма підприємцями, які потребували її. У зв'язку з цим величезне спасибі всім українським підприємцям за розуміння, терпіння та шляхетність у цій непростій ситуації. Варто було обстрілам столиці хоч трохи припинитись, і центральний склад у Києві відновив свою роботу. З відкриттям доступу до центрального складу, завдяки самовідданості його співробітників, до Ужгорода почало надходити набагато більше продуктів та збільшився її асортимент. Крім того, згодом відновилося і відправлення продукції центрального складу, а також робота складу магазину у київському офісі. Завжди і всюди у скрутні часи люди звикли звертатися до лідерів, очікувати від них поради, допомоги, підтримки. І бізнес Forever не є в цьому винятком. Усвідомлюючи свою відповідальність і прагнучи допомогти кожному з вас, лідери бізнесу Forever, а саме українські сапфірові менеджери, об'єдналися з метою проведення вебінар-тренінгів, мета яких – мотивувати і практично допомогти вам підтримувати і навіть розвивати свій бізнес у нинішній складний час. Об'єднана ініціатива наших лідерів виявилася дуже затребуваною в нинішні важкі часи і дедалі набуває популярності. Більше того, було вирішено створити Академію бізнесу Forever, до роботи якої долучатимуться не тільки лідери нашого бізнесу, але й спеціалісти у різних категоріях нашої продукції з лав підприємців Forever. Тренінги Академії проходять по вівторках, чергуються за специфікою, а саме тренінги з бізнесу чергуються через вівторок з тренінгами з продукції. Дуже радимо кожному не пропускати жодного з них. Нашу роботу оцінила також і компанія, причому не тільки з точки зору праці в умовах воєнного стану. Нещодавно Forever Living Products Ukraine отримала срібну нагороду, присуджену нам на глобальному ралі, за професійну комунікацію та менеджмент Forever у 2021 році. Колектив Forever України пишається цією нагородою, а також щиро вдячні вам, нашим підприємцям, за постійну підтримку, розуміння і допомогу, без яких отримання цієї нагороди було б неможливим. Ті, хто спостерігали за подіями глобального ралі, можливо, вже чули цю новину. Тим не менш, повідомляємо і знову. Цього року традиційну щорічну винагороду за силу духу отримала Україна, незважаючи на те, що за зрозумілих причин жоден з наших підприємців не був присутнім на ралі. Україна, як ніхто інший, заслуговує на цю нагороду, оскільки нині вона уособлює самий дух Forever, проявляючи неймовірну рішучість і наполегливість, сказав президент Forever Living Products Грег Ман. Дякуємо нашій компанії, пишаємося нашою країною. З перших днів війни компанія Forever прийняла близько до серця горе нашої країни, її народу та українських підприємців. Вимушені тікати від жахів та руйнувань, люди втрачали своє майно, роботу, дохід, житло, а подекуди ще найстрашніше своїх друзів та близьких. Єдине, що в їхніх силах було не втратити, це надію. І в цьому їм в величезній мірі допомагала Forever.
Перше, що зробила компанія на початку військових дій в Україні, це подбала про те, щоб, незважаючи на тяжку ситуацію, розрив контактів і зв'язків, втрату можливості будувати та підтримувати свій бізнес, українські підприємці Forever мали кошти для того, щоб освоїтися на нових місцях, виїхавши з небезпечних або зайнятих ворогом територій, або гідно пережити період вимушеної бездіяльності їхнього бізнесу через відсутність доступу до продукції, або неможливість виконання платежів або доставки замовлень. Активні підприємці компанії просто безоплатно отримали всі свої бонуси та знижки на підставі їхніх минулих заслуг, а точніше результатів активності останнього мирного місяця. Ця безоплатна допомога насправді була не лише благородним жестом з боку компанії щодо українських підприємців, а й величезним кредитом довіри, демонстрацією впевненості в їхній перемозі над усіма труднощами та у перемозі самої України над ворогом. Надавши своїм підприємцям такий невеликий перепочинок, Home Office компанії у тісній співпраці з керівництвом та персоналом Forever Living Products України, а також завдяки величезній допомозі з боку офісів Forever у прикордонних з Україною країнах, зумів відновити, а багато в чому реорганізувати роботу компанії в Україні, щоб навіть в важких умовах війни забезпечити українським підприємцям максимальний доступ до продукції та можливість підтримувати свій бізнес скрізь, де це лише було можливо фізично. Забезпечивши допомогу та можливість працювати для своїх підприємців, компанія не зупинилася на досягнутому та розгорнула активну діяльність з метою допомогти якомога більшій кількості українців у цей тяжкий та трагічний час. Компанія закликала підприємців у всьому світі допомогти у будь-який можливий спосіб полегшити тягар тих, хто потрапив у цю жахливу ситуацію. Благодійний фонд Rex Mom Forever Giving Foundation постійно збирає пожертвування для дітей в Україні. Наприклад, угорські підприємці та співробітники Forever пожертвували та доставили в Україну 4 тонни гуманітарної допомоги і продовжують її збирати, щоб відправити ще більше найближчим часом. Також у всьому світі підприємці можуть зробити символічну покупку плюшової іграшки Aloe Baby, а виручені кошти від продажу цих іграшок прямують на допомогу українським дітям. Продукція Forever також роздається по всьому європейському регіону всім тим, хто її найгостріше потребує. Співробітники компанії та підприємці Forever у прилеглих регіонах Румунії, Молдові, Угорщини, Чехії, Польщі, Латвії, Литві та Естонії всі допомагають біженцям, які перетинають кордон. І в деяких випадках підприємці Forever запрошують українських біженців до своїх власних будинків або ж допомагають їм дістатися туди, де на них чекають рідні, друзі чи знайомі. Не залишилися осторонь і чудові співробітники головного європейського складу Forever Direct в Нідерландах, звідки продукція вирушає до багатьох європейських країн, включаючи Україну. Співробітники Forever Direct зібрали та запакували такі продукти Forever, як санітайзер для рук, мило та лосьйон, а також інші предмети першої необхідності – одяг, продукти харчування, іграшки для доставки в Україну. Вони зібрали і завантажили цілу вантажівку речей, щоб допомогти нужденим. Благодійний фонд компанії Forever Living Products імені її засновника Рекса Мана – Rex Mom Forever Giving Foundation оголосив про початок своєї співпраці з міжнародною організацією «Надія та дім для дітей» – Hope and Homes for Children – з метою надати усіляку підтримку потребам дітей. Місія організації «Надія та дім для дітей» полягає в тому, щоб закрити всі дитячі будинки у світі і замість цього використати вивільнені гроші, щоб знайти сім'ї цих дітей по можливості або помістити їх у будинки опекунів. У своєму зверненні до мільйонів підприємців Forever в цьому світі президент Грег Ман закликав їх згуртувати свої зусилля та зібрати кошти для того, щоб допомогти дітям України, які потрапили у тяжке становище через війну. З метою допомогти фонду
Rex Mom Forever Giving Foundation зібрати гроші на цю та інші благодійні ініціативи, компанія запустила віртуальний фітнес-виклик у соціальних мережах під назвою «Перегони єдності для України». Суть акції полягає в тому, щоб будь-яким чином долати відстані, ходити, бігати, їздити велосипедом, пересуватися на інвалідному візку, плавати, кататися на лижах тощо, заробляючи реальні гроші за кожну пройдену милю. Кульмінацією акції став масовий велопробіг гоночною трасою «Формула-1» в Абу-Дабі, де у травні відбувався найважливіший міжнародний захід компанії «Глобальна ралі». Акція триває досі. Усі кошти, зібрані в рамках перегонів єдності, автоматично перераховувалися до фонду Rex Mom Forever Giving Foundation, який передаватиме їх організації Hope and Homes for Children. Безліч українських підприємців компанії Forever Living Products з перших днів війни індивідуально, на волонтерських засадах, допомагають своїм співгромадянам, які потрапили в біду, немічним людям, біженцям, пораненим бійцям ЗСУ та, звичайно ж, дітям. З ініціативи керівництва та співробітників українського офісу компанії Forever Living Products Ukraine було вирішено зробити внесок у загальну допомогу, як кажуть, на локальному і навіть регіональному рівнях. Було оголошено наступну акцію. Кожен підприємець Forever може зробити мінімальне замовлення або більше з позначкою, що це замовлення повністю йде на допомогу дітям. У такі замовлення пропонувалося включати саме ті продукти, які найбільше знадобляться дітям. Дитячі вітаміни, продукти для гігієни та інше. Подібне замовлення потім надходять до склад компанії в місто Ужгород, де зібрана продукція передається із рук в руки представникам організацій, які допомагають безпосередньо дітям, біженцям, які змушені жити в важких умовах. Десятки наших підприємців взяли участь в акціях, виявивши шляхетність та благодійність у важких, у тому числі для них самих умовах.